Майже 30 мільйонів гривень не вистачає медичній галузі Тернополя для повноцінної її роботи, каже начальник міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ростислав Левчук. Не вистачає на зарплати медикам, ліки та обладнання. Проте тернопільські лікарі продовжують працювати, удосконалюють свої навики та обмінюються досвідом. Географія глибоких наукових досліджень розповсюджується на всій території нашої прекрасної країни. І то буде давати в найближчі, мабуть, роки суттєві внески в практичну медицину для покращення лікувальної допомоги населенню. На основі науково-технічних досліджень отримують і науковці, практично лікарі певні результати в лікуванні, в дослідженні хвороб, і йде обмін досвідом. Так що це ми будемо казати умовно, називається науково-технічний прогрес в отоларингології. А фактично ми розглядаємо питання всі, якщо все стосується виникнення розвитку і лікування хвороб уха, горла і носа. Тобто політематична конференція. Оторинолорингології Тернополя є гостра потреба у високотехнологічних апаратах для малоінвазивної хірургії, а також у забезпеченні лабораторної служби технікою автоматичного визначення параметрів, зазначив керівник охорони здоров'я.